В самому ж Києві, в столиці, ніч проти 1 березня пройшла спокійно, але так само в столиці сталося кілька сутичок із ДРГ. З нами на зв'язку зараз Ольга Лень, безпосередньо із Києва. Ні, я не з Києва, ні. Ви не з Києва? Ні. Зрозуміло. Вже а ні. Де ви зараз знаходитесь? Я зараз в Львові, я виїхала там, біжала. Добре, давайте поговоримо про Львів, а потім повернемося до Києва. Розкажіть, будь ласка, яка у вас у Львові ситуація зараз? Чи спокійно в місті? Як живе Львів зараз? Ну, в місті в цілому спокійно. Ввечері там була повітряна тривога, всі поховалися, хто міг, по сховищам. Але, наскільки я розумію, що мова не йде про те, щоб якісь обстріли були, це, можливо, літаки якісь поряд літають або кудись прилітають. Тому все інше спокійно. Магазини працюють, люди на блокпостах стоять, намагаються організувати поставки в Київ чогось. Ну, наскільки я бачу, там збираються постійно якісь каравани, щоб везти і там і зброю, і медикаменти, і просто їжу. Зараз якраз от про це мова йде, щоб налагодити постачання Києва максимально, тому що всі розуміють, що залишилась практично, ну, там Житомирська траса дуже під великим питанням. По ній їхати, тому залишилися ці всі об'їзні через Одеську трасу, і там бої під Василькову теж трошки заважають. Тому зараз мова йде про те, щоб налагодити постачання Києва якимось чином. Це зараз головне питання. Скажіть, будь ласка, чи продовжують зараз українці з'їжджатися до Львова, чи стало вже менше охочих бути зараз саме у вашому місті? Ну, я не можу сказати, стало менше чи ні. Я не думаю, що стало менше, якщо чесно. Тому що, ну, просто очевидно, що жінки, діти, люди, які не здатні реально воювати, ну, мені здається, в зоні бойових дій, вони просто проїдають запаси армії. Якщо ти фізично не в стані допомогти, то люди, особливо якщо є діти, то треба, звичайно, якось спробувати їх вивезти, хоча б на якийсь певний час. Відкрили, ну, оскільки відкриті кордони, то люди частково виїжджають назад. Це біженці, тільки діти і тільки жінки. Фактично чоловік, фактично зовсім. Тому це така картина от саме біженців. Чоловіки навпаки з Києва, я знаю, збираються, гуртуються, яка частина чоловіків навпаки їде в бік, ну, з Львова, не з Києва, з Львова, навпаки їде в бік Києва. Тобто такі от хтось вивіз сім'ї і повертається на найні серед моїх знайомих такі є, які просто вивіз сім'ї і повертаються. Назад. Зрозуміло, так. У мене теж є така інформація серед моїх знайомих. Люди повивозили свої родини, повивозили дітей, але все ж таки повертаються боронити столицю. Погано вас чую. Ну, це такий зв'язок, знаєте, пані Олю, зараз по всій Україні, але я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час поінформувати всю Україну про те, що відбувається у Львові. Інформуйте і надалі, і будемо ще з вами зв'язуватися.